нова військова допомога від союзників, від Сполучених Штатів Америки. Пан Кірбі сказав про те, що мова піде про, перепрошую, нові ракети для «Хаймерс». Він сказав про те, що, можливо, ну, не він сказав, а от засоби масової інформації з посиланням на чиновників в адміністрації президента пишуть про те, що, можливо, в цей новий пакет війдуть і «Бредлі». І ще одна класна новина з Франції прилетіла, вчорашня вона, щоправда, але зрештою вона не втрачає свою актуальність, тому що мова йде про бастіони, так, про ось ці пересувні танки на колесах. О, скажіть, будь ласка, як до людини з таким величезним досвідом, як це може, в принципі, змінити розстановку сил? І я правильно розумію, що, ну, це поступова історія, коли спочатку джавеліни, потім, там, я не знаю, стінгери, потім ще щось, потім патріоти, тепер вже ми доходимо ось до цього. Що буде далі, цікаво? Ну, далі буде повний перехід на техніку стандартів НАТО. Тому що треба розуміти, що, будемо відверті, ми фактично вичерпали всі можливості по постачанню нам пострадянської зброї з усіх країн світу. І фактично для нашого захисту, для нашої оборони і для оборони всього цивілізованого світу ми маємо зробити наступний абсолютно логічний крок, а саме перейти вже на види озброєння, якими забезпечені всі країни НАТО. Тому що це дозволить нам вже більш широко використовувати всі доступні можливості країн-членів НАТО, використовувати і ремонтну базу, і базу обслуговування, розгортати такі бази на нашій території, навчати особовий склад управлінню і керуванню такими системами озброєння. Знов-таки, знаєте, я завжди згадую таке поняття, як логістичний кошмар. Тобто, коли ми маємо такий дивний коктейль і суміш радянських зразків і стандартів, натівських зразків і стандартів, це просто надзвичайно складний виклик для всіх структур, які займаються як забезпеченням армії, так і плануванням бойових дій. Це просто неймовірно складна робота. І отримуючи таку техніку вже в таких в промислових масштабах, я б сказав, ми говоримо про те, що ми вже переходимо на інший якісний рівень. Навіть, знаєте, є такий приклад, якщо ми говоримо про техніку або так званий танк на колесах, хоча це за великим рахунком є сучасна рухома артилерійська установка французького виробництва, то ми говоримо, що він ця установка використовує снаряди калібру 105 мм, які вже є відомими для нас. Тобто ми навіть переходимо на такий рівень певної уніфікації. Адже самі розумієте, що для блискавичних маневрових атакувальних дій потрібна максимальна економія сил та засобів, в тому числі часу. І цей час нам має дати те, що ми отримуємо ці снаряди буквально прямо тут, прямо на місці. Тобто це так само полегшує наші задачі і говорить про те, що ми переходимо на зовсім інший вже якісний рівень забезпечення і ведення бойових дій. Я вже мовчу про мобільність цих всіх систем вогню, тому що мобільність в війні 21-го століття має виключно важливе значення для того, щоб наносити удари по противнику. Американці відмовились надати, ну, принаймні поки що, надати нам Абрамс. І обумовили це технічними якимись аспектами. А в дійсності за цим стоїть політика, логістика. Вони нам зараз, в принципі, не потрібні. Чи чому? Ви знаєте, якщо говорити відверто, як людина військова, я скажу так, нам потрібно все, що нам дають. Але якщо відноситися до того з більш практичної точки зору, ну, давайте розберемося. Абрамс останній був побудований в 1992 році. Більше ніхто ці Абрамси не будував. В сучасній війні, війні 21-го століття, маючи просто абсолютно якісно інший рівень розвідки всіх типів, включаючи космічну розвідку, аеророзвідку, оперативну розвідку, агентурну розвідку, ми маємо зрозуміти, що такі цілі, як Абрамс, вони є такими, знаєте, першочерговими цілями на знищення. А ефективність Абрамсів на сьогоднішньому полі бою, ну, відносно невисока.
Якби мова йшла про масове застосування бронетанкової техніки у боях, які ми ведемо на сьогоднішній день, тоді Абрамс, який показав свою ефективність, наприклад, в іракській війні, коли один Абрамс міг спокійно протистояти трьом іракським танкам, які, власне, були радянськими танками, він би грав певну роль. Але в сьогоднішній війні, коли навіть за канонами російської військової науки використовуються невеликі танкові підрозділи у складі батальйонних тактичних груп, тобто танкова рота – це 10 танків, ну, ганятися одним Абрамсом за танковою роту було б недоцільно. Вибачте. Це друге питання. Третє, треба розуміти, що Абрамс – це є виключно американська зброя. Я підкреслюю, американська, тому що, вибачте, навіть гайковий ключ для нього вже відрізняється від європейських стандартів, тому що це не метрична, а дюймова система і так далі, тому подібне. Четверте – це надзвичайно серйозна потужність моторів, які вимагають, і двигунів, які вимагають більшої кількості пального на сьогоднішній день. І в сукупності, на додаток, це абсолютно інша система експлуатації, технічного обслуговування та ремонту, яка має бути розгорнута. В сумі на сьогоднішній день, вибачте, ми звільнили майже 50% захопленої території без Абрамсів. Ми отримуємо велику кількість артилерії. До речі, хочу зауважити, що більше 80% завдання вогневого ураження саме здійснюється артилерією. Тому, якщо стоїть вибір отримати 3 Абрамси або, наприклад, 10 таких рухомих установок, які нам передають французи, я б волів говорити краще про саме французькі установки. Тому що вони є більш мобільними, вони є більш рухомими, вони є більш простими в експлуатації і обслуговуванні, ну і забезпечують виконання більш широкого спектру завдань. Навіть виходячи з того, які види вогню вони можуть вести. Танк, він є досить обмеженим і по дальності, відносно обмежений і по дальності пострілу, і по настильності пострілу. Тобто це, знаєте, такий інструмент прориву, який не є характерним на сьогоднішній день. Звісно, якби була можливість нам їх отримати, то можна було б отримувати. Але цих питань, які виникають паралельно з можливістю отримати більше, аніж ефективності, яку ми отримуємо в разі надходження танків на наше озброєння. Тому радіємо тому, що є, і дивимося вперед. Ви знаєте, в мене є переконання, що з часом ми отримуємо ті танки, коли ми будемо більш-менш готові до цього. Ви знаєте, пане Сергію, поки ми з вами спілкуємось, зринає буквально новина, реакція президента Сполучених Штатів на ту тему, з якою ми починали цю розмову. І фактично на 80%, на 90%, я б сказав, бо вона дублює вашу думку. Він сказав про те, що Путіну потрібен ковток свіжого повітря, ну, пауза, да? І він сказав про те, що, ну, слухайте, Путіну не заважало нічого 25 числа, коли весь цивілізований світ святкував Різдво, йому нічого не заважало руйнувати лікарні, дитячі садочки і так далі, і тут раптово він вирішив зробити якесь перемир'я. Це ремарка, ми цю тему вже закрили.